З Петром Яснієм прощаються у фоє головного корпусу технічного університету. Священники відправляють панахиду. На подвір'ї вишу працівники та студенти згадують, яким був покійний. Студентський декан Роман Бартошевський розповів, коли востаннє бачив ректора. Недавно були в нас вибори студентського самоврядування, і ми проводили зустріч десь 2 тижні тому. Теж говорили про проблеми студентства, про майбутню співпрацю, вислухали рекомендацію ректора. Він завжди нас підтримував, завжди казав, щоб ми підносили наш університет, рівнялися на європейські університети. Ну що сказати, дуже нам шкода з приводу смерті ректора. Микола Митник знав ректора понад 20 років. Чоловік розповідає, вони разом працювали у наукових проєктах. Деякі з них Петро Ясній реалізувати не встиг. Останні навіть плани, які були Петра Володимировича, це така серйозна модернізація лабораторії випробувальної, яка от дозволила би випробовувати конструкції літаків. Ректор університету Степан Дячук каже, працював із Петром Яснієм 25 років. Він навчався в цьому університеті, потім недовгий час працював в Києві, в інституті проблем міцності, і в 1996-му повернувся сюди. І пройшов шлях від завідувача кафедри до ректора. Це був прекрасний керівник, і сьогодні університет осиротів. Бо ми мали такий великий щит, який захищав цей університет, захищав всі надбання його студентів. Поховали ректора на кладовищі у Великих Гаях. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.